сьогодні ми поговоримо про таку гарячу тему, як самообман, і спробуємо з'ясувати, яким чином він формується в нашому мозку та сприйнятті. Самообман – це процес створення думки, яка не відповідає дійсності. Самообман можна використовувати як певну форму захисту з психологічної точки зору. Щоб зрозуміти, як відбувається самообман в нашому сприйнятті, ми повинні спочатку зрозуміти, як відбувається обман. На даному слайді ми бачимо, що є окремо суб'єкт 1 та суб'єкт 2, тобто обманщик та обманюваний. Це дві різні людини, які беруть участь в процесі самообману. На даному слайді ми бачимо процес самообману. І особливість цього феномену полягає в тому, що в одній площині поєднуються три, простіше кажучи, людини. Обманщик, обманюваний та обманений. І саме оце спричиняє парадокси певні. Перший парадокс – це статичний, він стосується стану обману. Тобто, як ми водночас можемо мати два протилежні переконання в нашій голові. І наступний парадокс – це динамічний, він стосується процесу самообману. Як взагалі ми можемо намагатися обманути себе, але ту частину, яку ми обманюємо, та частина, яку ми обманюємо, не повинна знати про це наше бажання обманути себе. Дослідники виділяють підходи до самообману. Перший підхід – це інтенціоналістський, другий – це ревізіоністський. Основна відмінність в тому полягає, що інтенціоналістський підхід вважає, що самообман – це щось навмисне, свідоме. Також інтенціоналістський підхід говорить про те, що самообман та мотивована віра – це зовсім різні речі. І ми попередньо розглядали парадокси самообману. Інтенціоналістський підхід якраз намагався вирішити ці парадокси з допомогою двох шляхів, які ми розглянемо трошки пізніше. Ревізіоністський підхід говорить нам про те, що самообман та мотивована віра є одним і тим самим, і що ми можемо здійснювати самообман чисто випадково. Наприклад, якщо в нас є якісь сильні емоції, тривога чи страх. Можу навести приклад. Дівчинка вчиться в школі, і з біології в неї є погані оцінки за якісь там тести, контрольні, самостійні, і вона уникає спілкуватися із вчителем щодо цих оцінок. Пояснюючи це тим, що вона і так знає, що в неї все гаразд, хоча насправді оцінки в неї погані. Так здійснюється самообман за підходом ревізіоністів. Інтенціоналісти вирішили, що треба робити щось з цими парадоксами і придумали тимчасовий розподіл. Це шлях, який позбавить нас від парадоксів. Поясню на прикладі. Наприклад, є людина, посадова особа, і вона здійснила якусь незаконну дію. Докази цієї незаконної дії вона знищила і придумала собі алібі. Наприклад, в електронному своєму графіку позначила якусь подію в той момент, коли була здійснена оця незаконна дія. І проходить якийсь певний проміжок часу, навіть якщо людину на детекторі брехні допитають, все рівно ця людина, яка здійснила злочин, буде впевнена в тому, що саме в той момент вона була на якійсь події. Тому що проходить певний проміжок часу, людина настільки навіяла собі, що вона була саме на тій події, і вони розмовляли там про те і про те, що вона забуває про свої незаконні дії. Психологічний розподіл дуже простий. Просто свідомість людини ділиться на дві частини – обманщика та обманеного. Когнітивна нейронаука – це галузь в нейробіології, яка виникла в 90-х роках, і вона розглядає різноманітні теорії, які можуть пояснюватися на трьох рівнях. Це рівень одиничних клітин, рівень складних нейронних структур та рівень психологічних явищ. Якраз когнітивна нейронаука намагається пояснити, як формується самообман в нашому сприйнятті і загалом в мозку. Сьогодні ми розглянемо три теорії. Перша – це обчислювальна, яка стверджує, що людський розум є системою обробки інформації і пізнання та свідомість разом є формою обчислення. Тобто весь наш розум – це якась певна обчислювальна система, в якій здійснюються математичні дії. Також дана теорія стверджує про те, що мозок – це модульна система, і різна інформація може зберігатися в різних модулях. Кожен з модулів відповідає за певний свій пласт
певно, своя кваліфікація, свій напрям, свої процеси розглядаються в різних оцих модулях. Наприклад, може бути інформація, наше твердження, що завтра буде сніг, може зберігатися в модулі X, і наше твердження, завтра не буде снігу, може спокійно зберігатися в модулі Y, і вони будуть спокійно існувати між собою, ніякого конфлікту виникати не буде. Еволюційна теорія говорить про те, що в процесі еволюції розвивався наш мозок, люди хотіли йти сходинками соціальної ієрархії, навчилися обманювати, маніпулювати іншими, брехати. І раніше було так прийнято, що обман дуже строго карався, і тоді мозок продовжив еволюціонувати і навчився самообманюватись. І якраз самообман дозволяє нам мінімізувати когнітивне навантаження і дозволяє краще обманути інших людей. В даній теорії ми можемо брати якісь певні твердження, переконання, які існують в явній пам'яті, і взагалі не брати до уваги ті твердження, які існують в неявній пам'яті. Вони просто собі там будуть, а ми їх не використовуємо. І остання теорія – це теорія втіленого пізнання. Вона говорить про те, що розум потрібно сприймати у взаємодії із соціальним середовищем та нашим тілом. Всі ми знаємо, що в нас є дві півкулі мозку, ліва та права. І якраз ця теорія стверджує про те, що ліва півкуля мозку виконує завдання, яке полягає в тому, що вона має створити модель, певну якусь, певний блок інформації, і підтримувати його будь-якою ціною. І якщо до цього блоку інформації додається якась нова інформація, тоді в нас стається захисна реакція, може бути конфабуляція, заперечення і так далі. Права півкуля мозку, мені подобається її називати детектор аномалії, коли вона бачить, що прийшла якась нова інформація і вона не поєднується з тою інформацією, яка в нас була, вона змушує ліву півкулю повністю переглянути всю інформацію, яка в неї була, і створити нову модель, так щоб вся інформація, яка є в нашому мозку, поєднувалась, не виникало ніякого конфлікту. І в цьому головне узгодженість інформації, узгодженість фактів, а не їх адекватність. В психології використовують самообман як щось, з допомогою чого ми можемо здійснювати психологічний захист. Захист себе від якихось негативних подій, негативних вражень, негативних емоцій. Прикладами самообману може бути те, коли чоловік каже, я не алкоголік, хоча п'ю щодня. Або коли ми кажемо, якщо б він прийшов до мене на зустріч, тоді я б на нього не злилася. Тобто самообман може виступати як заперечення, може виступати як раціоналізацією. Той самообман, який існує в моєму житті, це я важу 54 кілограми, але мені дуже приємно думати, що я важу 53 кілограми. І коли я стою на вагу, я бачу це 54 і така думаю, так, ну я просто багато води випила, а ще перед тим дуже наїлася, але завтра я встану і буду важити 53. Люди краще сприймають ту інформацію, яка їм більш приємна. І ще один приклад життя – це в мене є дуже багато спогадів з дитинства. І дуже великий проміжок часу я думала, що вони реальні, справжні. Але коли я намагалася відтворити в своїй пам'яті якісь певні спогади, я розуміла, що це є одна звичайна картинка. І коли я розмовляла про це з мамою, я їй розказувала оці свої спогади, і вона мене поправляла, говорила, що насправді події відбувалися трошки по-інакшому. І я розуміла, що тоді, коли я переглядала ці фотографії вперше, приблизно в молодшому шкільному віці, я дивилась на фотографію, не пам'ятаючи цієї події в моєму дитинстві, додумувала собі ситуацію, яка відбулася згідно цієї інформації, і створила собі своє уявлення, свій спогад про своє дитинство, хоча насправді це був самообман. Дуже важко насправді боротися із самообманом, тому що він є постійно в нашому житті. І коли ми були з Васею Чорнопиським на радіо, подзвонила жінка і запитала, як можна протидіяти самообману, чи є якісь механізми. Я довго над цим думала і придумала. Теж поясню на прикладі. От я готувалася до цієї лекції, готувала презентацію, проводила дослідження протягом двох років. І от уявимо ситуацію, коли це все відбулося, я закінчила, хтось підходить до мене і починає мені розказувати, що там ти не так сказала, там ти не так зробила. Починає мене критикувати. Моя перша реакція – просто всі негативні емоції, які я можу собі тільки уявити. Злість, обурення, агресія і так далі. Тоді мені потрібно взяти паузу, зупинитися,
і запитати себе, чому саме це я зараз відчуваю. Ну, мабуть, тому що я витратила на це дуже багато часу, сил, енергії, і тут мене критикують. І знову я повинна поглянути в обличчя страху і подумати про те, що ця критика може йти мені в користь, і я можу в подальшому її якось використати. Приблизно так працює самообман. Дякую. А які можуть бути погані залишки, якщо прийдеш спати зараз, а ти використовуєш самообман як спосіб захиститися? Чи можуть бути якісь погані залишки від цього? Думаю, що можуть, тому що це може бути якась важлива подія в нашому житті, яку нам треба якось пропрацювати, прожити, для того, щоб могти в подальшому взяти з неї щось корисне і досягнути якихось більших результатів і рухатись далі. В цьому випадку самообман є поганим, тому що ми блокуємо якісь негативні емоції, не можемо йти далі. А коли ми приймаємо, пропрацьовуємо, тоді це нам йде в користь. Проте, якщо це якісь більш такі побутові речі, то звичайно, що самообман як захисний механізм йде нам в користь. Протягом 2 років ви готували дослідження про самообман, ви так сказали, які з книг джерел справили на вас найбільше враження, і що спонукало вас продовжити ваше дослідження, і чи надалі ви будете досліджувати цю тему, і де б ви хотіли розвиватися, в якому з аспектів цієї обширної теми, тому що ця тема дуже обширна насправді. Почала досліджувати, дізналась про парадокси, дізналась про підходи. І так жила я десь рік, і тільки рік назад приблизно я дізналася про те, що самообман вивчають в нейрокогнітивній біології. Стало дуже цікаво, і найбільше, мабуть, враження, яке на мене вплинуло, це книжка Гірстейна «Мозкова фантастика». Зазвичай я читала англомовні статті, але, мабуть, які давали більш таке загальне уявлення про це все, ну ця книжка просто супер. А з українських дослідників хтось вдавався до цієї теми насправді? З вітчизняних дослідників над цією темою трошки працював Дубровський, Знаков і Сикацький. І це все. Зазвичай іноземні дослідники розглядали. А чому вони, на вашу думку, раніше почали схилятися до цієї теми, а в Україні ми тільки зараз підійшли до цієї тематики і зрозуміли, що це необхідно? Чому це зараз так стало необхідно, повторюся, і чи це пов'язано в якійсь мірі з глобалізацією суспільства? Я думаю, що це пов'язано з глобалізацією, і, в принципі, є така тенденція, коли якісь дослідження, наукові доробки з Заходу приходять до нас значно пізніше. Думаю, що самообман почали розглядати, тому що зрозуміли, що в принципі таке є, бо, наприклад, 3 роки назад я про таке не знала. І зрозуміли, що він виступає більше як на побутовому рівні, і, в принципі, люди постійно хочуть щось зробити, якось його позбавитися, вважають його чимось негативним. Якось відсторонитися від нього, і відповідно вони шукають ці методи і починають дізнаватися все більше і більше про самообман. Яка різниця між самообманом і самонавіюванням? Чи вони не також? Коли пояснюють, що таке самообман, говорять, що самообман – це навіювання собі якоїсь певної інформації. Тому в даному випадку, мабуть, тотожні.